Такая истина. А вы будете сегодня спевать? Не, мы же так, ну конечно. Мы будем спевать летнюю песню. Ага. І гэта толькі на Юрія, вось гэта зима, лето. А на Юрия еще бы с собой в торбочку клали с собой замок. Замыкаю, замыкаю от Юрия до Юрия, там, я вот не вспомню. Ну, бывает такое. От лёду до лёду, как коровка была не урочна, а молочна. Ага. Замыкают, такая замок. І спявали. И замыкали на замок, Ага. и тогда это робилося для того, чтобы коровки не губились, и каб вовки коровок. Ага, гэта ўжо на полі там, так? Робили. Дома. А, дома есть? Замыкаю, да, и положу торбочку, и я буду целый день за этим замком ходить. В торбочце буду носить этот замочек. Это как берегче два коровку. А яйцо клали гэта на порог прямо, каб А яйцо клали у порозі, там клали, ну, как коровку пороли, не обов'язково, чтобы там она прошла, там, ну, положили порозі, ну, она же уже прошла, и коровка там уже будет повно приходить, и молочком будем. Цікаво. Ну, цікаво, святи, на Волоші святи цікаві, у вёсках святкували, ну, і завжди з піснями. Ой, дякую, нам так добре розказали. А Купала вас так само святкували, ці Да, менш? святкували, купала, святкували завжди. Ніколи не спинялася ця традиція. І ті часи, коли, може, хтось і не святкував купала, а хатинничі святкували. Юрія святкували, купали, і колядувати ходили завсюди у хатинничах. У вас на Щедрець як? На Щедрець у нас 13-го ходили колядувати. Це всі традиції в хатинничах у нашій вёсці, всі вони А ми до вас соблюдалися. ніяк, ну, я ніяк їздила, коли Володя там, може, хоч у 19-м робив, там мені за столом сиділи, там разом співали, це колядні